Із самого ранку класами навчально-виховного комплексу номер 4 розосередилися заступники директорів з виховної роботи бердичівських шкіл. Вчительсько-учнівський колектив закладу вчергове ділився з колегами досвідом. Коли освітяни збираються разом, то неодмінно звучить слово «компетентність». Цей раз не став виключенням. Гостям розповідали, як у комплексі працюють над формуванням учнів громадянської компетентності. Навіть обговорення таких не найзахоплюючих, здавалося б, тем у четвертому НВК можуть перетворити насправді пізнавальний і водночас цікавий процес. Різні аудиторії, різні предмети, абсолютно не схожі одна на одну теми. Та все це нагадує один великий тест – перевірку юних бердичівлян на громадянську свідомість. Що головніше у житті – спокійне і надійне «я» або ж непросте та активне «ми». Звичайно, кожен навчальний заклад має свою систему роботи. І тема, яка сьогодні визначена – формування громадянської компетентності, вона є дуже широкою, обширною, тому що вона передбачає і формування і національної самосвідомості, формування патріотичних почуттів, формування ставлення до інших людей, до особистості, до себе, до рідного місця. Ну і, звичайно, це формування навичок здорового способу життя. Тому, як ми бачимо, тема надзвичайно обширна, і ті всі заходи, комплекс заходів, які відповідно сьогоднішньому дню приурочений, він надзвичайно різноплановий. Це і інтелектуальні ігри, це і конкурси, це і брейн-ринги, тобто це різнопланові заходи для того, щоб показати всю систему виховної роботи саме з цього спрямування. На дошці вислови двох відомих у Бердичеві Василів – Гросмана і Мазура. Радянський письменник стверджує, що найвищий людський дар – то є дар духовної краси та особистої відваги в ім'я добра. Бердичівський міський голова закликає любити рідне місто, адже саме любов'ю, на його думку, твориться життя. А Бердичів, у свою чергу, вартий такої любові. Начебто і слова різні, та підібрала їх вчитель недаремно. Сенс обох виразів ніколи не достукається до серця і розуму людини не громадянина. 40 хвилини обговорення Гросманівського «В городі Бердичеві» та легендарного фільму «Комісар», що був поставлений за його мотивами, тривало заради того, аби кожен у класі зрозумів головну ідею твору. З комісаром Клавдією, справжнім воїном, жорстоким і нещадним до ворога, трапилося диво. Вона перетворилася на Клавдію жінку, зігріту любов'ю чужої родини, людину, в якої відтануло серце. Допоможе учневі цей урок хоча б замислитися над тим, чи зміг він вчинити б так, як вчинив бідний багатодітний єврей-магазанник. А поки в одному класі розмірковували над метаморфозою, що трапилася з Клавдією Вавиловою, та порівнювали творчість Гросмана з творчістю улюбленого ним Чехова, в іншому говорили про незмірні таємниці сім'ї. Як воно – мешкати в успішній та благополучній родині? Просто? А з чого тоді складаються будні родини проблемної? Що переживає дитина, яка виховується одним із батьків? А якщо сім'я пристойна, тоді як у ній переноситься сварка. Відчуваєш, як різко спускаєшся на землю. Навіть у такому, з вигляду благополучному класі, одного з кращих навчальних закладів міста, є чимало дітей, які вже пізнали гіркоту батьківського розлучення і навіть непоправне горе смерті найближчої людини. Я залишилася з братом і з старшою сестрою. Нас виховує мама. Я дуже їй вдячна за її відвагу, мужність, за те, що вона не розгубилася, не втратила ту силу почуттів, вона витримала той удар долі, і вона змогла вистояти, поставити нас на ноги. Хтось скаже, що зростати нормальною, якщо вона виховується у неповній сім'ї, і якщо до того ж єдина у ній, дитина навряд чи зможе. Тоді як бути із цим? Я виросла одна в сім'ї, і мене виховала лише мама. У мене немає батька, я з ним не зустрічалася. Проте це не заважає мені розвиватися, ставати особистістю, займатися якоюсь діяльністю, яка мені подобається, і досягати успіхів у якійсь певній сфері. Ну, тому я вважаю, що це не клеймо якесь, і потрібно розуміти ситуацію цих дітей і цих сімей і допомагати чимось, якщо виникає якась потреба. Хто вже, здається, точно не розуміє попередню виступаючу, то це члени родин багатодітних. Проаналізувати усі переваги і труднощі тих, в кого троє і більше, намагалися новопризначений експерт з даного питання Іван Гутовський та його матір. Як не рахували, не міркували, а переваг в їхній родині виявляється все ж таки більше, аніж негативних моментів, чого лише взаємовиручка і працелюбність вартують. Вміння визначити своє місце у соціумі, знати права і при цьому не забувати про обов'язки. А ще володіння талантом, влитися зі своїм «я» до колективного «ми». Говорити про все це і не згадати однієї сторінки з життя колись великої та могутньої країни було б нерозумно, вирішили організатори семінару. Герої тієї сторінки довели всю свою громадянську компетентність на практиці. Власним життям довели.
Три гранати, трасіра літять, і ад розривався, дрожить земля. Злітає вертольот, і ми йдемо вперед, і не відступимо ми з тобою назад. Здається, страшні кадри афганської війни і трагічні цифри загиблих на ній та тих, хто пропав безвісти, завжди ятритимуть серце і викликатимуть сльози. Після тієї бойні тисячі людей почали здригатися від слова «тюльпан» та дізналися, що таке «Вантаж-200» та «Душмани». 22 роки минуло з часу, коли непривітну ворожу землю покинув останній радянський солдат. Але й досі вночі, покалічені синдромом на ім'я «Афганський», учасники тієї війни прокидаються у горячому поту від страшних снів. Таким вийшов семінар. Те, що тема важлива, корисна і не для галочки, годі й говорити, кажуть його учасники. Комусь сподобався брейн-ринг на тему козацтва, комусь – бесіди про секрети благополуччя сім'ї. Ну а хтось надовго запам'ятає ось цю зустріч. Головне, підсумовують педагоги, що громадян УНВК номер 4 виховують не по понеділках, середах та п'ятницях, а щодня – системно. Особливо запам'яталось мені ток-шоу, яке провела класний керівник 10 класу Литвиненко Валентина Вікторівна. Діти показали не тільки громадянську компетентність, а й полікультурну, соціальну та багато інших компетентностей, які так необхідні для підростаючого покоління. Приємно, що починаючи з роботи з дітьми початкової ланки, намагаються формувати гідність, патріотизм і таку національну свідомість у дітей. Звичайно, я зі своїми колегами поділюся тим, що я сьогодні побачила на семінарі. Побачила багато цікавих форм роботи, багато свіжих таких ідей. І хочу сказати, що ми надзвичайно відповідальні за сьогоднішнє покоління, за сьогоднішніх дітей, адже це в майбутньому наші керівники, наші політики. І в майбутньому на них, саме на них, ляже доля нашої держави. І хотілося б, щоб вона їм боліла, щоб вони хвилювалися і переймалися долею нації і долею своєї батьківщини.